О, чумаки! Значить, нам туди. Доброго дня. Доброго. Ми чисто випадково на своєму шляху зустріли село Чумаки. Розкажіть щось нам про ваше село. Започаткували його чумаки із Полтавщини. Коли їздили в Крим по сіль, верталися назад, і в дорозі їх настигла біда. У них поламалися вози, і зупинилися вони отам, де на трасі Журавель раніше був, для того, щоб перезимувати. Спочатку вони зробили землянки, а згодом побудували хати. Рябовол, от Рябого вола, П'ятовол, П'ятий віл. От такі прізвища дійшли до наших днів. Я навіть бачу, ззаду вас знаходиться така спеціальна чумацька мазниця. Це чумацька мазниця датована 17 сторіччям. І вішали ззаді на возах, і в дорозі змазували колеса. Розкажіть ще якісь цікаві факти. Розповідали, що насправді ці чумаки, вони були ледачкуваті. І говорили, коли чумак не п'є, то хліб б'є. Цілу зиму він лежав на печі і потягував отаку ось трубку. Розповідали іще, що коли заїжджали вони в села, то роздавали сіль безкоштовно вдовам або сирітським дітям. Така благодійність. Так, їх гукали на хрестини, на сватовство. Багато вони чого бачили, і багато подорожували, і розповідали всякі небелиці. Я вам дякую. Мені було приємно познайомитися з чумачкою і побувати в вашому селі Чумаки. Спасибі, мені також приємно. До зустрічі. До зустрічі. Ми їхали Микитинським шляхом і приїхали до Микитинського перевозу. Доброго дня. Доброго дня. Мене звати Назар. Пане Мирослав, я хочу з вами поговорити про Микитин перевіз. Це місце було дуже важливим для переправи через Дніпро на відстані між Хортицею і до острова Тавань в нижній течії Дніпра. Саме тут, між річкою Базавлук і річкою Тамаківка, це відстань 55-60 кілометрів. Були найбагатші козацькі уходи. Тут ловили понад 60 видів цінних пород риби. І тому чумаки мали можливість їм привозити сіль сюди, щоб солити, забирати рибу, привозити харчі інші, які не доставали, зброю, порох. Тут був важливий і активний торговий центр для запорозького козацтва саме через чумаків, які були провідниками торгівлі на українських землях, особливо південних. Козаки були чумаками. Частину козаків, які були пов'язані із торгівлею, рибальством та подібне, вони зайнялися чумацтвом. Впливові люди в нашому містечку Нікополь, саме перший мільйонер, який ми знаємо в Нікополі, Чумак Коваленко в середині 19 століття. Так і ті чумаки, от бачите, які. Раз ми в Нікополі, я думаю, тут є ще якісь речі, які збереглися від чумаків. Може, є якийсь віз. Все це ви можете побачити в Нікопольський краєзнавчий музей. Пане Мирославе, я вам дякую. Було дуже приємно з вами поспілкуватися. А ми прямуємо до музею. Ідемо. Доброго дня. Доброго дня. Це ж, мабуть, справжній чумацький віз. Так, це справжній чумацький віз, унікальний. Потрапив він до нашого музею ще в 30-ті роки 20-го сторіччя, коли розкуркулювали селян в селі Лапінка. Наші нікопольці полюбляли київські вози. Вони були легкі, верткі і по степу йшли дуже швидко. Але у них була дуже маленька кількість ваги вони могли перевозити. Тому у нас в Нікополі почали робити свої нікопольські на 20 пудів. І вони мали гарні отакі от з дикої груші колеса, які дозволяли пересуватися по весінньому степу. Ці колеса, мабуть, змащували дьогтем. Так, дьога. Це був саме головне для мазника, який бігав під час зупинки і мазав колесо. Понюхайте, не страшно. Не айвон, пахне гарно. А дійсно, він ще досі пахне. Тобто Березовий. Цей запах зберігся з того часу. З 19 сторіччя, да, березовий Боже, дьоготь. дотепер. А чому ж чумаки мазали свій одяг дьогтям повністю, щоб оці от камахи не кусали їх?
Дасте мені, я також натруся, а то мене люблять комарі. Кусають і кусають. А що ж ще можна у вас в музеї побачити про чумаків? Ну, от у нас тут одяг чумацький. От є. Так, це справжній чумацький Це костюм. справжній чумацький одяг. Є посуд, ви бачите внизу. А волів десь тут не було? У нас волів не розводили, але вони були, звісно, у всіх чумаків. А восени тут проходив ярмарок худоби. І от тоді з усієї південної України сюди гнали волів. Що там можна було купити вола? Та будь-якого. Зараз, на жаль, тільки в Асканії Нова можна побачити. Пане Ігору, кажете, Асканія Нова, і там є воли. Є воли. Сам бачив. Друзі, це гарна ідея, щоб туди поїхати. Пане Ігору, будьте здорові, І ви теж. а ми йдемо за волами. Друзі, угадайте, де я зараз знаходжусь. Я на Микитинській переправі, на переправі якою свого часу користувалися чумаки. І я тримаю свій шлях до Асканії Нови, щоб побачити справжніх волів. Ми приїхали в природній заповідник Асканія Нова і зараз відправимося на сафарі в пошуках волів. Мене звати Назар. Наталя, Приємно. То, пані Наталю, у вас є тут воли. це сіра українська порода великої рогатої худоби. Є. Ну, їдемо до наших волів. Їдемо. І так, пані Наталю, я так розумію, ми вже приїхали. Тут раніше і проходив чумацький шлях. Ось тут, де ми з вами йдемо. Значить, чумаки також тут ходили. Так, і тут у них була чумацька стоянка, Так. де вони могли переночувати, бо тут був колодязь. І це саме цей колодязь. Не зовсім так. За 150 років нічого не збереглося, тому ми поставили імітацію. Колодязь, з якого пили чумаки воду. І напували своїх волів. Угу. А воли у вас є? У нас в заповіднику, та й взагалі по Україні, немає волів. Воли – це кастровані самці, яких каструють ще до річного віку, і потім з них виростають такі дуже витривалі і роботящі тварини, які не становлять такої небезпеки, як бугаї-плідники, які в свою чергу можуть нападати на людей. А воли ще й мають, окрім спокійного характеру, більший відсоток м'язової речовини, тому вони мають дуже хороші робочі властивості. У нас точно немає потреби в робочих худобі. І зараз я навіть не знаю, чи ви в Україні де-небудь знайдете волів. Бажаю вам успіху в цих пошуках. Їхали. Ми їхали до вас майже через пів України, а волів нема. Дякую, до побачення. А бугаї у вас є? Є. Ну, давайте хоч на бугаїв подивимося. Подивимося. Ну, звісно, це ж небезпечно. Бугай – це така тварина доволі непередбачувана. Він охороняє своє стадо і не любить втручання, не любить фамільярності. А я все-таки спробую познайомитися Ну, з давайте цим подивимося, бугаєм. як у вас це вийде. Ходімо. А розкажіть, куди ми зараз їдемо? Ми їдемо новою частиною дендрологічного парку Асканія Нова в загони Великого Чапельського поду. У двох загонах утримується група стадо сірої української породи великої рогатої худоби. А в яких умовах вони там проживають? Вони перебувають, можна сказати, самостійно, ми не втручаємося в їхнє життя. Тобто вони вирощують самостійно своїх малят і п'ють, пересуваються, їдять, як їм заманеться, як їм А захочеться. що вони зазвичай їдять? Лише ту траву, яка знаходиться в степу. А як вони зимою перебувають? Ви кудись забираєте в теплі місця? Ні. Сіру українську худобу не можна утримувати в теплому корівнику, тому що у них на зиму виростає дуже густа шерсть, яка прекрасно захищає їх від морозів. Тому їм теплий корівник не потрібен. Слухайте, а це наші воли? Ну, не воли, а бики. їх Бики, спробували. бугаї. Бугай відрізняється від корови наявністю темних плям, а якщо його каструвати до річного віку, то виростають воли, які не відрізняються за кольором від корови. От подивіться, як відрізняється корова і бугай. Будь ласка. Отже, ми тут бачимо 11 дорослих тварин і одного малюка, який зараз якраз смокче молоко у своєї матері. В Україні їх є зараз приблизно 1000. І ця порода все одно перебуває на межі зникнення. Чому потрібно її зберігати? Вони мають у собі такі унікальні гени, які можуть бути використані при створенні нових порід. Не піддаються ця порода таким широко розповсюдженим серед молочних порід хворобам, як, скажімо, лейкоз і туберкульоз. Крім того, вони прекрасно витримують кліматичні умови півдня України, центральної України. І бачите, який у нас тут травостій. Оцією травою вони харчуються. Ви декілька разів мені сказали, що це сіра порода. А розкажіть, як взагалі вивели цю породу як сіра?
Вважається, що ця порода походить від європейського тура, дикого предка, який був винищений ще А у тур це 17 бик, столітті. напевно, якийсь. Це дикий бик, латиною Bos primigenius. Саме ця порода вважається однією з найбільш древніх. Є навіть такі дані, що уже 5 тисячоліття, які її вирощують. Вона довгий час мала різні назви. До 20 століття її називали малоросійською, черкаською, подільською. І лише на початку 20 століття встановилася назва сіра українська порода. Вважається, що на піку своєї чисельності в середині 19 століття приблизно 20 мільйонів було цієї тварини. Я вважаю, що наші предки, вони б не змогли так ефективно, як їм це вдалося, розорати українські степи і розселитися по ним, якби не воли, якби не наша сіра українська худоба. Тому, власне, ми і тримаємо їх в нашому заповіднику, адже це наше національне надбання. Ну, дійсно, слухайте, пані Наталю, ну ви ж мені не дозволите підійти ближче до них. Ні, не треба, це небезпечно. На нас може кинутися і бугай, і корова. Вони не бояться людей. А із таким чорним на шиї це є На голові, бики. на шиї. І ще такі характерні у самців окуляри. Ага, навколо очей такі синяки, так як. Ну, темні плями. Угу. Якби вони були кастровані до року, то тоді б з них були воли, які б не мали цих темних плям. Ну, я бачу, вони не кастровані. Звичайно. Все-таки ми не знайшли того чумацького вола, але зате ми побачили і биків, і бугаїв, і корів. Пані Наталю, я вам дякую, було дуже приємно з вами поспілкуватися. Взаємно. І хоч я знаю, як зробити з бугая вола, але робити ми цього не будемо. Давайте я вас проведу до нашої сафарі-машини, Давайте. і ми поїдемо шукати, наприклад, чумацькі пісні. Давайте. Слухаєте? Слухай, і дуже люблю. Я ніколи не міг подумати, що настільки тяжко буде знайти пісню про волів. Але знаєте, я ж тут тісно співпрацюю з фольклористами. Я з ними порадився, де можна знайти і почути таку пісню. І всі одноголосно сказали: Назар, тобі потрібно їхати в Кропивницький. Адже тут, у Кропивницькому, є гурт під назвою «Дике поле». І в них настільки багато пісень, що в них точно знайдеться пісня і про вола. Ми в Кропивницькому ідемо знайомитися із Диким полем. Доброго дня. Доброго дня. Мене звати Назар. Мені було потрібно знайти одну пісню. І всі фольклористи сказали: якщо вам треба, то йди до Дикого поля. Ага. А можете підказати, де знайти Дике поле в Кропивницькому? Кропивницький на дикому полі стоїть. А де той гурт знайти, який називається Дике поле? Це я і мій чоловік. Ми основа того гурту. А взагалі-то він може бути і більшеньким. Власне, і він Олексій, добрий день. Ой, добрий день. він так швиденько розростається, так поступово додаються люди. Але Ну, більше сьогодні, мабуть, ніхто вже не прийде, ні? сьогодні ні. Доброго дня. Доброго дня. Мене звати Назар. Розкажіть, як до вас прийшла така ідея назвати свій гурт Дике поле? Ще на картах 17 століття у Боплана, на картах України було так підписано нашу місцевість, і тому довго ми не думали. Вона і справді трохи дика, але симпатична. Слухайте, це правда, адже Кропивницький дуже гарне місто. Давно займаєтеся цим? Давно, з початку 90-х років. А з приводу пісні, яку сьогодні ми вам заспіваємо, то це просто знахідка, це така справжня вдача збирацька. І ми зрозуміли це прямо в той час, коли її записували, а це було в 93-му році в селі Василівка Онуфріївського району. Це пісня, яка згодом просто стала нашою такою емблемою ансамбля. Вона трапилася тільки в одному селі в Онуфріївському районі, і більше її ніде не було. Так, потім, скільки ми питали в інших селах, то ніхто її не Для знав. нашого це просто з руїн, з небуття ця пісня витягнена. Це нам таке і щастя, і вдача, і ми її... Дуже важливо, так. Ми її вже, власне, 30 років співаємо. Ну так, було одна з улюблених. Так. Якщо ми правильно зрозуміли один одного, наш зв'язок з космосом якось з'єднався, і це буде пісня про волів? Так. Вона починається словами «Ой, гей, воли, сірі половії, от чого ви, воли, так рано помарніли». Це те, що ми шукали. Хочу вже послухати цю пісню. Можна? Будь ласка. Ой, хей воли, сірі ж половики, а є чого ж ви вохоли, так рано є помага,
орніги хили. І чого воли, і рано є помарніли. А є чи васихага жохаїни, а є віни воснежага, Крим є хитиге, швидко же поганяхає, а є з Криму же і не є хитиге, а є важко ноби, а рага із Криму їде, важкої набирає, а є душини корюхучки, а є часто часто заїжджає. Ех, чумаче, дураче, пропив воза, пропив вола. Ну я ж не такий. Мій віз тепер новий, колеса накачані. Мій ВІЛ, оцініть розміри, заправлений найкращим пальним в Україні. Він довезе мене в любу точку світу. Куди захочу, туди й поїду. Опа! Не забуваємо підписуватись на наш канал, натискати лайки та дзвоник для того, щоб першими дізнаватися про наші нові відео. Ну а я мушу їхати далі. Тож до зустрічі у вашому місті.